Так, добре, я всіх вітаю, радий вітати. Сьогодні у нас, можна сказати, маленький навіть ювілей такий, це п'ятий випуск. І у нас він проходить все одно змішаний, так? Наші останні випуски всі були змішані. І то був ковід, зараз війна, але у нас досить багато зараз людей і в залі знаходиться, але давайте так поступово розпочинати. Я думаю, що програма буде така, ми перед вами, як традиційно, кажемо. Давайте, так, то у нас буде слідкувати за мікрофоном. Ну, я буду слідкувати за мікрофоном, виключати, якщо щось шумить. Ну, процедуру видачі будемо знову робити у такому змішаному форматі. Реально тут ми вам будемо камерою показувати. Ну, а ті, хто онлайн, то приєднуйтесь, будемо онлайн видавати диплом, так? Віртуально. Давайте ми, перше слово, звісно, ми раді вітати президента Національної академії наук України тут. Це у нас традиційно, Анатолій Глібович Загородній. Я радий передати йому слово. Анатолій Глібович є, можна сказати, засновником, людиною, яка нас максимально підтримує і, власне, ініціювала процес створення Київського академічного університету. Тому він одночасно, можна сказати, наш великий друг і людина офіційна, яка представляє академію, а також завідувач кафедри теоретичної фізики. Тому йому я найперше хочу передати слово, і я думаю, так, найкраще. Дякую, Олександр Анатолійович. Бачите, я повторюю себе тут, бачите, да? Так, мабуть. Доброго ранку, шановні колеги. У мене надзвичайно висока честь і велика приємність бути сьогодні разом з вами, вітати вас з черговим успіхом, тобто з п'ятим, як сказав Олександр Анатолійович, ювілейним випуском Київського академічного університету, випуском магістрів. І я не можу не тішитися з тим, що справа, яку свого часу започатковували президент нашої академії Борис Євгенович Патон і потрібні цієї справи навчання через наукові дослідження Валентин Тихонович Черетін, що ця справа живе, що вона не загинула. І це дійсно така велика подія, що попри всі складнощі нашого життя, і ковід, і нинішню війну, університет працює, зберігає свою потугу таку науково-освітню, і вкотре сьогодні будемо вітати випускників цього університету. Ну, що хочеться сказати, що дійсно починалося все це з Київського відділення МФТІ, потім все це перейшло в 91-му році до фізико-технічного навчально-наукового центру, який теж успішно працював. Ну і от вже коли зовсім зникла можливість якось підтримувати ті форми, які були раніше, Борис Євгенович Патон підтримав цю ідею зберегти те краще, що було напрацьовано, і створити Київський академічний університет. І ще раз повторюсь, це дуже-дуже велика справа. Ну, всього Київський академічний університет випустив вже сьогоднішніми магістрами більше 100 випускників. Це, можливо, не так вже і багато, але я
не втомлююсь повторювати оцю байку Езопа, коли лисиця дорікала левиці про те, що лисиця, я народжую багато лисенят, а ти народжуєш тільки одного. Значить, дитину, і на що левиця відповіла, зате мій син лев. Значить, ну от і в цьому плані дуже приємно, що випускники Київського академічного університету мають дійсно дуже і дуже високий рівень. Це безумовно, цього ніхто не може заперечувати, і є гідна конкуренція тим університетам, які традиційно багато років вже будуть на місці. Але Київський академічний університет має свою нішу, готує майбутніх науковців, і це вже доведено практикою п'ятирічною. Так що я вас поздравляю передусім нових магістрів, поздравляю викладацький склад всіх працівників Київського академічного університету з цією дуже такою знаковою подією. Бажаю всім доброго здоров'я, успіхів творчих і безумовно миру і нашої перемоги. Тож я вам дуже дякую за увагу і ще раз дякую всім за те, що ви робите таку і робите успішно ці великі справи. Спасибі всім. Дякуємо, Анатолію Грібовичу. Я справді цей 5 років, 5 років перший випуск у нас був в 2019 році, і сьогодні 5 років, можливо, хочеться, так, очікується зробити якісь висновки. І бажано ці висновки, можна було б ці висновки очікувати певну статистику вже, так? Але зрозуміло, ну не те, що зрозуміло, а можна, на жаль, статистика дуже, я б сказав, непевна у даному випадку, тому що у нас сильно за цей час змінювалися зовнішні фактори. Впливали на нас сильно зовнішні фактори, я маю на увазі, звісно, ковід і, звісно, війну. Але певні висновки у плані нашої концепції, взагалі, що ми робимо, для чого ми це все робимо, і чи не змінилися наша мета і наші методи, я б сказав кілька слів. Знову ж таки, на прикладі нашої кафедри, яка мені ближче, де я викладаю, от кафедра проблем фізики, експериментальної прикладної фізики наноматеріалів, бачите. Власне, з метою просто, так? Ну, одразу так спойлер, що не змінилася ні мета, ні наше розуміння методів. Мета у нас – це залучати молодь в науку, а методи – це навчання через дослідження. Я б сказав, дві компоненти важливі – це навчання через дослідження і особливо ставлення до студентів. Навчання з метою зрозуміло, мені здається, тут змінювати щось важко. Ну, найперше, я багато разів повторюю, що якщо вам так пощастило, так, випало займатися наукою, так, і це означає, що ви можете робити дослідження, досліджувати те, що вам заманеться, так, і відповідно що з цього жити, то це найкраще, що могло з вами статися. І я в цьому впевнений. Тому оце залучення молоді до науки – це така, я б сказав, місіонерська мета. Вона з одного боку і безкорислива, так, а з іншого на індивідуальному рівні. З іншого боку, вона, звісно, корислива, тому що нам потрібна молодь, і залучення молоді в науку мається на увазі, що в науку в Україні, тому що зрозуміло, що без молоді наука в Україні вона загине і загалом, і в кожній конкретній лабораторії. Власне, про це методи, так? Тому що ми бачимо, ми добре розуміємо, це важливість, як залучати молодь до науки, що і як вчити науку, що це навчання через живі дослідження. Але живі дослідження, вони передбачають
передбачають, що це міжнародна співпраця обов'язково, так? І, звісно, вони передбачають стажування. А стажування більшість, я думаю, переважна більшість вважає, що стажування це як квиток в один кінець, і тому, значить, студенти, які там від'їжджають на стажування, вони потім не повертаються. І от питання, значить, і як же з цим бути, так? Як же ж тоді з головною метою? І тут я вважаю справді, що це відношення, як ми будуємо це стажування, і власне відношення до студентів, те, що ми до студентів відносимося як до друзів, і ми максимально зацікавлені у науковій кар'єрі власне кожного студента. Це є таким важливим механізмом, який єдиний може тут допомогти. Якщо брати нашу кафедру, то нам, можна сказати, одразу досить пощастило отримати проєкт від початку. Це проєкт «Укроток», проєкт стажувань, який дозволив усім бажаючим студентам кафедри мати стажування в Дрездені, в Німеччині. Це там шестимісячні стажування. Не всі ним скористалися, але там одразу там з першого випуску з 5 студентів троє поїхали на стажування, то шестимісячне стажування, двоє там потім їздили на екскурсії. Перший випуск, я пам'ятаю, був такий дуже позитивний, було видно, як це стажування допомогло, і ми відповідно ідеї вкладали в стажування, що захист в Україні, відповідно, потім троє вступили в аспірантуру, один, правда, потім поїхав в Дрезден, але от воно намічалося саме правильна процедура. Так? Потім це продовжувалося, так, але потім був ковід, і я пам'ятаю, наші студенти просто не змогли, кордони закрили, вони не змогли повернутися, вони там залишилися. І відповідно цього року, можна сказати, навпаки, усі студенти з нашої кафедри цього року, вони, я так розумію, готові були, отримали запрошення їхати на стажування, однак не могли виїхати, тому, значить, ми їх сьогодні тут усі вітаємо. Але до чого я це веду, що загалом, не дивлячись на те, що статистику тут навести важко, ми бачимо позитивні тенденції у тому, що Такі міжнародне співробітництво, як ми його розвиваємо, воно, мені здається, у правильному напрямку, тому що мають створюватися такі сталі проекти, коли це не теза, а це наше бажання і те, що ми справді робимо, носимося з кожним студентом і максимально допомагаємо влаштувати свою наукову кар'єру і максимально зацікавлені у тому, щоб він досяг максимальних вершин, так, ми також вважаємо, що дуже важливо правильний старт тут, в Україні. Це не просто слова, я думаю, що на прикладі цьогорічного випуску ми це ще краще продемонструємо. Але у цьому напрямку ми розвиваємо ж різні проєкти. І у нас там планується, наприклад, і створення українсько-німецької лабораторії тут в Києві з німецькими зарплатами. І, відповідно, от такі проєкти, як побудова в Україні, амбітний проєкт, побудова в Україні східноєвропейського синхротрону, як найперший крок – це побудова українсько-німецького дімлайну в Кракові на синхротроні Солярис. Я маю на увазі, що у нас багато таких проєктів, ми розвиваємося, тому я радий вітати наших студентів, які цього року справді це один з найкращих випусків. І я хочу, щоб я кожен рік міг таке казати, що кожен рік у нас стає все краще і краще. Важливо тут, що ми трактуємо КАУ справді як відповідно викладачів, студентів і випускників. І не просто як ці сутності,
а важливі взаємозв'язки між ними. Оці зв'язки, які у фізиці зрозуміло, що зв'язки між там системами. Мій одразу заклик, заклик, і власне інформація, що оці зв'язки ми максимально хочемо розвивати і максимально закликаємо вас брати у цьому участь. Добре, загалом можна сказати, що справді цей рік був цей випуск, так він. Дуже важкий, тому що починався з ковіду, потім було повномасштабне вторгнення. І не дивлячись на те, в принципі, нам вдалося і за допомогою вас і закінчити і навчання, і також прекрасні дипломні роботи захистити. Я б сказав, що справді от початок війни у 2014 році, власне, він стимулював народження КАУС, фізико-технічного центру. І ця війна, я думаю, зробить нас тільки міцніші, я певен в цьому. Тому дякую вам за ваш з нами час і за вашу участь. Ну і слава Україні! Ми, бачите, як завжди, не готуємо там списку, хто буде відповідати, і все робимо експромтом. Хто хоче? Мабуть, Нана завжди хоче щось сказати. Хочу. Нана завжди гарно говорить. Якщо ще хтось хоче сказати з кафедри, то давай. Дякую, вітаю всіх. Дуже рада, що ми цього року все ж таки, незважаючи на великі проблеми із, як Саша сказав, із ковідом, і потім з війною, і саме з тими проблемами, які персонально нашої кафедри стосувалися. Але ми все ж таки маємо 5 дуже гарних випускників, дипломи яких мене дійсно цього року вразили. Вони були настільки якісні, настільки вони показали, що вони готові вже бути справжніми дослідниками. І я дуже вдячна нашим студентам, які дійсно впорались з такими викликами. І вони знайшли і можливість стажування, і виконувати проекти тут у нас. От Лера виконувала проекти в Інституті біохімії, Вадим наш з великими труднощами, але виконував свій диплом в Інституті фізіології Богомольця. І це дійсно дуже гарні приклади таких дуже гарних наукових робіт. 4 з наших 5 випускників залишаються в науці, і вони, 2, я думаю, наших студентки підуть в аспірантуру до викладачів нашої кафедри, а решта знайде свій шлях в інших місцях. Я дуже сподіваюся, що ми залишимося разом в таких, в наших майбутніх проєктах. Тобто ті, хто буде з нами, це прекрасно. Ті, хто залишились в своїх лабораторіях в Німеччині, 2 студентки у нас. Але ми завжди готові надавати вам рекомендації. І навіть співпрацювати з вами, як вже самостійними вченими в ваших проєктах, в ваших дослідах, яких ви будете проводити. Звертайтесь до нас. Разом ми зможемо зробити більше. Я також хочу сказати, що у нас зараз планується такий в КАУ амбітний проєкт. Я дуже сподіваюся, що керівництво Академії підтримує цей проєкт. Він направлений на дослідження. Ми створюємо єдиний центр в Україні, який буде досліджувати такі сучасні виклики, як проблеми ПТСР, це посттравматичні стресові розлади, неврологічні захворювання, які є супутніми захворюваннями також. Тобто ми з допомогою саме нашої кафедри, тому що наша кафедра – це єдина в Україні кафедра біомедицини та нейронауки, де нейронауки вивчаються на рівні всесвітньо відомому, тобто на мировому рівні, згідно до світових стандартів. У нас є багато колаборацій, у нас є також
грантів або проєктів. Ви знаєте, що на початку ось ковиду у нас був грант NeuroTwin, за яким наші студенти, в частності Борис, який зараз є аспірантом Інституту фізіології, зміг також проходити стажування в відвідувати лабораторії наших партнерів в Португалії. Зараз ми плануємо інші проекти, і всі вони будуть дійсно з залученням студентів КАУ. Тому я запрошую і наших студентів, і, мабуть, зацікавлених інших студентів приєднуватися до наших проєктів, тому що всі проєкти, які ми зараз плануємо, особливо от в рамках нового центру по вивченню ПТСР і неврологічних ускладнень, це такий мультидисциплінарний проєкт. Тобто нам потрібні і фізики, і математики, і навіть я знаю, що ось Віталій Миколаївич сказав, що у нас є такий стартап з віртуальною реальністю, яку ми бачили тут на нашому пікніки КАУ. А це зараз такий дуже потужний тул, тобто така потужна система лікування ПТСР. Тобто, якщо ми всі разом об'єднаємо наші зусилля, і ми зможемо зробити саме те, що зараз потрібно нашій країні. Бо після війни нам треба відновлюватись, і це пов'язано із психічним і фізичним здоров'ям наших людей, наших воїнів, наших цивільних, які постраждали. І вивчаючи ось такі проблеми, які ми вивчаємо на кафедрі біомедицини та нейронаук, ми зможемо відновити наше суспільство і зробити наше майбутнє, наше життя яскравим, цікавим і таким науковим. Дякую. Дякую, Нана. Чи є ще бажаючі? Будь ласка. Євген Георгійович Лень, заступник завідувача нашої кафедри. Добрий день. Я хочу сказати кілька слів буквально про амбітність, да, КАУ, як установи, яка робить те, що, в принципі, в Україні ніхто не робить. Дивіться, мабуть, ми єдиний вуз, в межах якого студент з будь-якої кафедри може взяти курс з будь-якої іншої кафедри. Тобто міждисциплінарність досліджень у нас повністю відкрита і вітається. Крім того, залучення студентів з інших вузів, навіть якщо вони не приходять до нас вчитися. Багато хто з вас знає, що через КАУ іде ціла програма різних стажувань, у тому числі сьогодні, коли йде війна, то дівчата можуть виїздити, а хлопці можуть займатися дистанційно. І багато хто подається на такі програми дистанційних стажувань. Причому залучаються не лише учні, студенти КАУ, а й учні, студенти різних вузів України. Таким чином створюється ціла мережа людей, які по всьому світі мають певні свої зв'язки. Відтак з'являється можливість інтегрувати наших студентів в міжнародне наукове співтовариство і показувати їм рівень, на якому йдуть наукові дослідження у світі. Звісно, потім такі люди повертаються і до нас. Ну, от, наприклад, у нас на кафедрі третина курсів, які обирають студенти, викладаються саме людьми, які повернулися після таких і тривалих стажувань, і короткотривалих стажувань. І це інший дійсно рівень розуміння проблем, які стоять перед сучасною наукою. Оскільки люди, які у нас працюють, вони здебільшого орієнтовані на те, що щось неможливе. А люди, які повертаються звідти, вони не знають, що таке питання взагалі потрібно ставити. Для них все можливо. І тому, мені здається, от амбітність проєктів КАУ потрібно і розвивати далі, і підтримувати. Тому я дійсно всім вдячен, хто долучився до цієї роботи. Дякую. Дякую. А? В'ячеслав Миколайович? Справді, у нас же... Так, можна, якщо можна, пару слів. Власне. Я в онлайні. Давайте. Шановні випускники, шановні колеги,
Я, напевно, дуже коротко скажу. Я дякую кожному випускнику цього року, кожному викладачу, який долучився по нашій кафедрі працювати. І без вашого участі в цьому, кожного студента, який навчався на нашій кафедрі, цього випуску би не було. Цих успіхів КАУ не було. І розумієте, кожен наш випускник, який залишиться в науці, це реклама КАУ і це нові студенти для КАУ. Тому я дуже вдячний успішним випускникам цього року, і це ви відкриваєте шляхи для нових студентів, для нових учнів, для нових науковців через мережу КАУ, через кафедри КАУ. І я кожному студенту, викладачу кафедри і КАУ дякую за те, що КАУ відбувся і КАУ продовжує працювати, незважаючи ні на які проблеми, ні незважаючи ні на які труднощі. Нам немає коли розслаблятися, нам треба працювати. Тому всім успіхів і з дипломом прямуйте до нас в аспірантуру. Дякую всім. Дякую, пане В'ячеславе. Так, ну що, бажаючі закінчилися, так? А, там є рука. Так. Є рука у нас там. Бачу, є рука. Давайте, Поліна, слухаю, це ми переходимо. А? Вона вже отримала диплом. А, будь ласка, Поліна, ви... слухаємо. Дуже дякую. Мене чути нормально? Чутно? Так, чудово. Цього року я випустилась, мене звати Поліна. Я думаю, присутні старости мене знають по чату старостату і по тому, наскільки активно ми створювали організацію студентського самоврядування КАУ. Це була важка робота. Це була дуже насичена. Це був дуже насичений період часу, коли ми дуже активно працювали, ми створювали статут, і ми намагалися зробити все, щоб в результаті студенти були захищеними так само, як і молоді науковці, відносно взаємодії з іншими науковцями. Я вітаю нас всіх, я вітаю випускників цього року, я вітаю майбутніх випускників, у яких є таке велике щастя навчатися в КАУ і мати можливість дійсно будувати свою власну кар'єру і будувати своє майбутнє життя. Власне, за ці два роки нам вдалося дуже багато чого зробити. Нам вдалося додати кілька нових курсів до навчальної програми, власне, на кафедрі біомедицини і нейронаук. Нам вдалося отримати акредитацію, причому акредитацію ми отримали дуже класно. Я, як людина, яка дуже активно все це діло моніторила, можу сказати, що далеко не у всіх університетів така класна акредитація, як у нас. Ми доклали дуже багато зусиль, щоб отримати ті стажування, які ми пройшли, щоб написати дипломи. Частина дипломів нашого потоку написана і захищена англійською мовою, що я вважаю перемогою для українського вишу, оскільки ці дипломи будуть абсолютно без питань прийняті де завгодно в Європі чи в Штатах. Я вітаю всіх, хто захистився, оскільки наш потік захистився фактично невідмінно. І всі наші роботи дуже сильні, дуже цікаві, і вони можуть бути розвинені у дійсно цікаві галузі і у дійсно цікаві відгалуження для подальших досліджень. Я дуже дякую всім моїм однокурсникам, всім моїм колегам за ці два роки спільної праці і підтримки один одного, тим паче у ці дійсно важкі часи, за можливість з вами співпрацювати, взаємодіяти в будь-який час. Я дуже вдячна викладачам, співробітникам нашої кафедри, співробітникам КАУ, нашим методистам за можливість написати далеко не в робочий час і отримати підтримку, отримати документацію, зробити все, що завгодно. Я ціную КАУ, особливо за його можливість горизонтальної взаємодії між випускниками, студентами магістратури, молодими науковцями і керівництвом НАНУ. Я дійсно вдячна за те, що ми можемо висловити вільно свою думку, і, можливо, ми навіть отримаємо пряму відповідь колись від керівництва НАНУ на всі наші запити. І я сподіваюся, що наш досвід роботи і перебування у європейських лабораторіях
дасть нам можливість привнести іще більше подібних взаємодій і здатності перебудувати наше наукове суспільство таким чином, щоб студенти, молоді науковці були захищені достатнім чином, щоб вони могли будувати свою кар'єру без огляду на те, що їм потрібно шукати іще і іще і іще додаткові роботи, і можна було займатися дійсно корисною наукою і приносити користь. Тому що зараз ми можемо побачити, що взаємодія науковців і військових, вона призводить до дійсно класних результатів, і ми можемо ними пишатися. Що б я хотіла згадати? Я дійсно вдячна КАУ за можливість міжнародного співробітництва і за те, що у мене і у моїх колег була можливість публікувати свої тези на міжнародних конференціях, бути членами міжнародних спілок, наприклад, ФЕНС. І я сподіваюся, що нам вдасться це зберегти, і ми отримаємо всю підтримку від старших поколінь для того, щоб прозростати далі, для того, щоб розвиватися і вливатися в європейське наукове середовище. Нам дійсно це важливо, нам це необхідно, і ми мусимо розуміти, що Європа починається не десь там в політиці, вона не починається в Кабміні, вона не починається з того, що у нас змінюється законодавство, вона починається з того, що ми стаємо більш відкритими, ми стаємо більш орієнтованими до горизонтальної взаємодії, ми маємо можливість і натхнення чути і поважати думку один одного, а не просто відмахуватися і відписуватися. Я дуже вдячна пану Кордюку за можливість навчатися в такому класному університеті і за можливість створювати величезну мережу знайомств, за допомогою якої ми зараз можемо творити майбутнє. Дякую. Дякую, Поліна. Хтось ще хоче щось сказати? Зі студентів ніхто не хоче. Тоді переходимо до дипломів. До видачі дипломів. Значить, цього року справді, ну, по-перше, можна сказати, що для нас багато нового було, як завжди. Одне з нових – це те, що ви пам'ятаєте, Женя Шеремет, який весь час от займався і ЄДЕБу, і дипломами, він от пішов у Нанни Володимирівни чи у Паші, відповідно, займатися чисто наукою, сказав, що він хоче займатися виключно наукою, і, значить, і ми були вимушені своїми силами без його допомоги. Тому я, але все вдалося. І я хочу найперше за це подякувати Оксані Марункевич і Галині Кондаковій, які власне це зробили. Це власне і ведення нових вступників, і виписування дипломів. А з дипломами отут виявили нещодавно певну помилку, так, у тому, що додатки до дипломів там випав нулик. Оксана може про це трошки сказати. Випав нулик з додатків по дипломів, да, перший нулик, так. І ми це переробимо, але сьогодні ми видаємо вам дипломи, в дипломах номери правильні, а от додаток без першого нулика, так. Тому, значить, ми це як на найшвидше переробимо, але ж ми вирішили не відкладати, коли побачили це, тому що побачили тільки в п'ятницю, так. Тому я запрошую Оксану і Анатолія Глібовича до видачі дипломів. У нас також, що нове, ми починаємо з біологів. І нове у цьому році, що ми видаємо перше дипломи біологам по спеціальності біобіологія 091. І також математики, але значить, починаємо з біологів по порядку, так. До цього ми видавали дипломи їм по спеціальності 105, прикладна фізика і наноматеріали. І також у нас є сьогодні перший випуск кафедри біомедицини. Кафедри біомедицини, це зрозуміло. А кафедри молекулярної біології та біотехнології в інституті і в ІМБІГО, так, інституті молекулярної біології і генетики. Там всього двоє випускників. Добре, значить, давайте таким чином, як ми? Я прошу тоді, давайте,
Ну, спробуємо поєднати вживу. Скільки у нас? Хто у нас вживу тут є? Багатенько. Багатенько. Давайте ми по порядку. Вони прикріплені, так? Це тому я не міг їх прибрати. А я думав, що я завжди, що треба відкріпити. Добре. Олександра Анатолійович, я пропоную, якщо можна, від себе, все-таки, незважаючи на те, що в нас частина учасників, випускників саме онлайн, все-таки по порядку всіх привітати. У нас перша кафедра – це молекулярної біології та біотехнології. Дмитрук Крістіна, вона вже повинна отримати диплом, її в мамі в п'ятницю ми вчили. А також у нас ще є одна випускниця, Крохмаль Ірина. Так, також онлайн у нас. А, обидві онлайн? Так. Відповідно, привітали. Чи є зараз Ірина та Кристина, так? Так. Якщо є. Якщо є, то ми вас вітаємо. Якщо немає, то... Так. Так, потім у нас кафедра біомедицини та нейронаук. Коваль Поліна, вона вже повітрянова, вона вже повітрянова. Так, далі Вадим Житнюк. Не всі мали прийти, але не є. Ну так, ми бачите, реєстрацію не впроваджували таку обов'язкову, мається на увазі, щоб зрозуміти, хто де буде. За нашу кафедру я так розумію, хто ти, Валерія Устименко. Лера, від нашої кафедри, да. Лера поступає до нас в аспірантуру, так. Немає сумнівів, чи вони будуть. Але ми не з ким не прощаємося. Анастасія Шлоп. Настя теж буде до нас вступати в аспірантуру. Кафедра теоретичної та математичної фізики. Рівна кафедра теоретичної та математичної фізики Михайло Поліщук. Де наша Соня? Вона вже отримала. Дякую. Так. Приходьте. Задоволення. Дякую. А мені підказали, ми ще забули Невельчук Софію привітати з отриманням диплому. Вона вже отримала його в п'ятницю. Так, В'ячеслав Кучерянко. В'ячеслав, В'ячеслав онлайн має бути, так? Так, я онлайн. Дуже дякую. В'ячеслав, диплом. Дякую, дякую. Працюємо в електронному форматі. Так. Олександр Заєць. Він там онлайн. А, Олександр, я онлайн, але вручаємо диплом його батьку, виходьте. Дякую, мене заміняють. Так, і Анастасія Рашевська, вона, звісно, в Києві, але має бути онлайн, так? Анастасія, ви тут? Теж десь дуже зайнята. Так, Сап'яна. Так, а це що? Так, Кирило Багачов. Кафедра прикладної фізики та наноматеріалів, так. Кирило Багачов, є онлайн, приймай. Так, дякую.
Запрошуємо в аспірантуру, звісно. Так. Ігор Мартинов. Ігор був тут, я бачу. Дякую. Дякую. Запрошуємо в аспірантуру також. Данило Менесенко. Я тут набудував. Будем. Да, Назарій, Назарій Покотило на літній школі саме, бачите, не знаю, чи він зміг доєднатися чи ні, але Назарій, вітаємо. Вітаю. Дуже для мене було велике задоволення і велика честь навчатися в КАУ. І тому я дуже вдячний всім викладачам і студентам, колегам за цей досвід. Дякуємо, Назар. Так, ну і Назар Швачко. Назар Швачко мав бути онлайн, він захворів, я знаю. Теж запрошуємо в аспірантуру і вітаємо з випуском. Тепер кафедра математики, спеціальність математика. Нарешті кафедра математики, спеціальність математики – це, знову ж таки, найперше. До цього вони кафедра не вперше випускає магістрів, але до цього вони випускали магістрів по спеціальності 122 комп'ютерні науки. А зараз от вони нарешті акредитували саме рідну спеціальність математика. Катерина Антошина. Вітаю, Катерино. Нещодавно ви її могли бачити як ведучу Академ Open Air. Дякую. Вітаю. Вадим Ткаченко. Також запрошуємо вас. Так, Олексій Нікітченко. Олексій Нікітченко може бути онлайн, але є тато, так? Відповідно, ваш диплом. Він є. Дякую велике. Дякую, фото. Дякую. Богдан Мажар. Зачекайте. Фото на пам'ять. Пін крутой? Немає. Дуже дякую. Бачу, дякую. Було дуже приємно прийти в КАУ. Сергій Коваль. Сергій Коваль онлайн, я знаю. Дякуємо за співпрацю. І кафедра математики, спеціальність комп'ютерні науки. І тепер кафедра математики, знову спеціальність комп'ютерні науки. Дмитро Гориславий. Вітаю. Дякую. Роман Кривохижа. Перший. Так, і Руслан Правохитий. Вітаю. Дякую, Руслан. Також можемо поздоровити так Леоніда Попригу, який отримав вже диплом в п'ятницю.
Я хотів спитати, а де матеріалознавці, але ж матеріалознавці ще вони тільки почали. Наступного року будуть вже перший випуск матеріалознавців. Добре, всім дякуємо. Дорогі друзі, ще раз хочу привітати всіх випускників, викладачів за великих успіхів випускникам. Чекаємо в аспірантурі, чекаємо в інститутах Національної академії наук України. Дякуємо, Анатолій. І запрошуємо на такий коротку неформальну зустріч. Шампанське, кока-кола, кава, печиво. Всіх онлайн теж запрошуємо на каву, ну, зі своїм шампанським. Якщо є у кого якісь питання, чи хочете комусь щось сказати, то канал залишається відкритим. Давайте зробимо спільне фото, вибачте. Звісно, я, бачите, завжди забуваю. Катя сьогодні прямо. Давайте зробимо спільне фото. А тут я зроблю на фоні, так. Тому включайтеся, хто може, зрозуміло, не всі в ліжі. Хто до мене ще не підійшов, вибачте, пан Дрантович. Підійдіть до мене, розпишіться за отриманий диплом і отримайте диплом бакалавра. Іра. Дякую, що нагадали. Ну, як виходить? Так, де ж буде? Не видно, поміняйтесь місцями. Крайне, поміняйте. Ні, там невірний чоловік усе. Можна його? Пожалуйста. Мабуть, мене. В шахматку. Раз, два. Є. Секундочку. Раз, два, три.